вітаю в ефірі Поділля Центр. Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. 44 мільйони гривень з обласного бюджету надійшло на будівництво нового корпусу Хмельницької клінічної обласної дитячої лікарні. Секретаря міської ради однієї з ОТГ Хмельниччини судитимуть за одержання неправомірної вигоди. Спартакіада школярів з волейболу серед дівчат відбулась у Хмельницькому. Другий транш грошей виділили на будівництво нового корпусу Хмельницької обласної клінічної дитячої лікарні. Про це говорить директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич. За його словами, цього року на зведення корпусу рішенням сесії обласної ради виділено 44 мільйони гривень. Ще 20 мільйонів надійде з фонду регіонального розвитку. Більше розповість Тетяна Ворожцова. На будівельному майданчику завершується зведення п'ятого поверху нового корпусу обласної клінічної дитячої лікарні. На даному етапі ми будуємо сам корпус. Це основний етап – звести будівлю, збурувати стіни, зробити покрівлю, закрити вікнами, так, щоб можна було надати можливість працювати всередині по внутрішніх роботах. Тобто по опоряджувальних роботах, по прокладанню електропроводки, по каналізації, водопостачання і інших передбачених проєктом комунікацій. Наразі будівельники випереджають графік на місяць, каже начальник дільниці Володимир Гнатовський. Згідно графіка, складеного раніше графіка робіт, ці роботи мали бути завершені, скажімо, місяцем пізніше. Тобто на даний момент ми випереджуємо графік не менше, ніж на місяць. По тим загальнобудівельним роботам. Загальне завершення коробки, будемо сказати, передбачено в кінці серпня, на початку вересня. Розпорядником коштів, виділених обласною радою, є Департамент охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Дуже важливо, що враховано зауваження комісії по будівництву обласної ради, щоб змінено проект для того, щоб створити багатопрофільну лікарню. Замовником будівництва лікувально-діагностичного корпусу обласної дитячої лікарні виступає комунальне підприємство архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької обласної ради. За ці кошти плануємо побудувати, завершити будівництво повністю будівлі. Це буде 8 поверхів і технічний поверх. Буде завершено облаштування вентиляції, в силові мережі, освітлювальні мережі, киснепроводи, штукатурні роботи всередині, стяжки підлог. І буде будуватися підпірні стінки, тобто завершуватись благоустрій території. Ми вже закриваємо п'ятий поверх, ще два поверхи, приблизно два місяці. І цього року буде накрито повністю. І поставлені вікна, проведені водостоки, комунікації будуть робитися. І здатний об'єкт, якщо буде все добре, то в кінці 2020 року або початок 2021 року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Нагадаю, 30 мільйонів гривень склала сума першого траншу, який надійшов на будівництво у 2018 році. Уся вартість зведення лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної клінічної дитячої лікарні становить 250 мільйонів гривень. Секретаря міської ради однієї з ОТГ Хмельниччини судитимуть за одержання неправомірної вигоди. Про це нам повідомив начальник відділу прокуратури області Сергій Наконечний. За його словами, чиновник мав посприяти у прийнятті радою рішення на користь підприємця про надання дозволу на здійснення підприємницької діяльності та безперешкодної торгівлі. За це просив 6 тисяч гривень. Половину цієї суми секретар міської ради ОТГ отримав у грудні 2018 року. Після одержання другої частини грошей чиновники викрили правоохоронці. Чоловіка звинувачують за частиною другої статті 369 Кримінального кодексу України, а саме зловживання впливом. Її санкція передбачає покарання у виді штрафу до 25,5 тисяч гривень або ж позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Військовополоненим українським морякам російські слідчі призначили психіатричну експертизу. Про це у телефонній розмові повідомив адвокат Микола Полозов. За його інформацією, вчора відбулись слідчі дії щодо шепетівчанина Сергія Цибізова, Романа Мокряка та Юрія Без'язичного. Там моряків та їхніх адвокатів ознайомили з постановою про призначення амбулаторної експертизи.
Наши адвокаты возражают против назначения этой экспертизы, поскольку это не просто не предусмотрено конвенцией, но и, по большому счету, унижает человеческое достоинство военнослужащих, особенно офицеров. Но мы понимаем, что экспертизу все равно будут проводить, вне зависимости от возражений наших. Поэтому в качестве альтернативной меры адвокаты указывают, что они хотят присутствовать при проведении этой экспертизы. Российский закон позволяет это. Пока постановление о назначении экспертизы предъявлено трем военнопленным морякам, сегодня и завтра, скорее всего, еще несколько военнопленных их адвокатов ознакомят. Нагадаю, українські військові катери «Бердянський Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики обстріляли торік 25 листопада біля Керченської протоки. Судно йшли з Одеси в Маріуполь. У полон потрапили 24 українські моряки. Їм закидають незаконний перетин кордону. Московський суд залишив моряків у СІЗО «Лефортово» до кінця квітня. Українці визнали себе військовополоненими і всі звинувачення відкидають. Серед захоплених українських моряків – 21-річний шепетівчанин Сергій Цибізов. Він матрос захопленого російськими військовими катера «Нікополь». Колекція Хмельницького обласного художнього музею поповнилась новим буклетом листівок із назвою «Образ жінки». До нього входять 16 листівок, на яких зображені картини хмельницького художника-графіка, заслуженого художника України Михайла Андрійчука. На презентації побувала моя колега Тетяна Ворожцова. Це зустріч хмельницького художника-графіка Михайла Андрійчука зі студентами, які навчаються на факультетах мистецтв. Чоловік розповідав про те, як вирішив стати художником. Поділився деталями написання картин у різних техніках. Представив буклет листівок. Наприкінці минулого вже року, 2018-го, художній музей випустив буклет листівок, присвячений творчості заслуженого художника Михайла Омеляновича Андрійчука. До даного буклету увійшло 16 листівок, які презентують тематику жіночих образів у творчості художника. Серед цих листівок є як і роботи з фондів художнього музею, так і роботи з приватної колекції митця. Наклад буклету – 500 примірників. До нього увійшли роботи, виконані у авторській техніці Михайла Андрійчука. Якщо порівнювати інших художників, то саме на його роботах це виглядає з одної сторони, як і природність, а з другої сторони, як його власне бачення. Для мене є честю сюди попасти, тому що я також художник. Його лекція – це для мене як натхнення на майбутні якісь там твори. Про образ жінки, який відтворює художник у своїх полотнах, Михайло Андрійчук каже, кожна ідея потребує вираження певного образу. Жінка – це для мене Бог, муза, подруга. Дружина. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. 32 медалі здобули хмельницькі спортсмени на першому етапі Кубка України з бразильського джиу-джитсу у Львові. Ще 20 – на відкритому чемпіонаті Івано-Франківської області з греплінгу. Про це повідомив президент Академії «Дамаск» Дмитро Павлюк. Зараз спортсмени готуються до чемпіонату України з панкратіону, який відбудеться у Черкасах. Ці вихідні у нас були досить насичені на змаганнях. Ми у суботу відвідали чемпіонат Франківської області з греплінгу «Гіногі». І звідти ми одразу вже поїхали на Львів, де ми були на першому етапі Кубку України з бразильського джиу-джитсу, який проходив у місті Львові. Ми повезли від Франківської області від Академії «Майдамаск», ми повезли 50 чоловік. І загалом в кожному етапі ми здобули певні місця. У Франківську ми здобули третє командне місце ми взяли, і у Львові це тільки був перший етап, він тільки буде підсумок за 4 етапи буде, то вихованці наші здобули біля 30 медалей. Спартакіада школярів з волейболу серед дівчат відбулася сьогодні у Хмельницькому. Участь у ній взяли 9 команд старшої групи. Загалом змагання відбудуться у 4 тури. Команда, яка здобуде перемогу, візьме участь у зональних обласних змаганнях з волейболу. Більше розповість Андрій Гуменний. Поки що явно команди фаворита виділити у шкільній спартакіаді не можна, каже головний суддя з маю шкільної спартакіади Юрій Плотницький. Сьогодні зараз підрупа грає. Підрупа так. Це сьогодні підрупа, тут у нас 5 команд цієї підрупи. От вони зараз між собою виборюють, хто займе перше місце. Таких явних лідерів поки немає, нічого не можна сказати. Хмельничанка Марія хвилюється. Дівчина каже, участь у таких змаганнях бере вперше. У мене
Капітан команди Хмельницької школи номер 14 Катерина Весовська каже, їхня команда одразу була налаштована на перемогу. Спочатку дуже сильно переживали, як ніхто, але вийшли. Перший гравши мандраж, погано зіграли, але потім все пішло як по маслу. Команда, яка здобуде перемогу, візьме участь у зональних обласних змаганнях з волейболу. Відбудуться вони 14-15 березня у Голоскові Личицького району, каже головний суддя змагань шкільної спартакіади Юрій Платницький. Андрій Гуменний, Вероніка Лафай, новини Політцентр. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!